Вагітність не являється протипоказом до вакцинації від COVID-19. Принаймні у цьому переконують лікарі-гінекологи. Станом на сьогодні є дані 3 рівнів моніторингу безпеки щеплення від COVID-19 під час вагітності, і вони не виявили жодних проблем у вакцинації від COVID-19 та вагітності. Навіть більше, вакцинація зменшує ризик побічних дій при перенесенні недуги, а ще перші антитіла до ковіду дитині передаються через пуповинну кров. Перші антитіла, які передаються дитині через пуповинну кров, реєструються протягом 4-16 днів після першої дози МРНК-вакцини Moderna або Pfizer. МРНК-вакцини використовуються вже десятки років для вагітних жінок. Це є, наприклад, щеплення АКДС, яке має бути введено абсолютно кожній вагітній жінці в третьому триместрі. Варто додати, інфікування ковідом у період 20-26 тижня вагітності збільшує ризик акушерських ускладнень, у той час, коли зараження після 26-го тижня підвищує ризик саме неонатальних ускладнень, тобто ускладнення для дитини. Нема нічого важливіше, ніж народження дитини, поява нового життя, і саме охорона здоров'я матері є наразі надважливим завданням, особливо під час епідемії COVID-19. Бачимо, що вагітні також, звичайно, хворіють, і ризики неблагоприємного перебігу COVID-19 саме у вагітних є надто високими. Нині в області є всі 4 види препаратів для щеплення, проте перевагу надають Moderna та Pfizer. У нас провакциновано 23 вагітних жінок. Це, знову ж таки, ніяких побічних ефектів від вакцинації не було. Є жінки, які вже народили здорових діток, нормально народили. Дуже багато міфів. Всі приходять до сімейних лікарів вагітні жінки просити відтермінування від вакцинації. Але це є фізіологічний процес і захист мами, і дитини. Загалом у Закарпатті було виявлено 380 випадків захворювання коронавірусною інфекцією у вагітних. 226 жінок потребували госпіталізації. Під час минулої хвилі зафіксували 3 летальні випадки серед цієї категорії населення, а також мертвонародження через неблагополучне протікання хвороби у матері.